Продуктивна сесія. Як депутати Ужгородщини вирішували проблеми району. Ревакцинація та ковідний сертифікат. Тячівці почали отримувати другу дозу ін'єкції від коронавірусу. Шана лікарям. У Чопській громаді привітали медиків з нагоди професійного свята. Зелена зона на благо мікрорайону. Депутати запропонували мешканцям Пентагону проект громадських ініціатив. Туристичні смаки, які напрямки найпопулярніші серед закарпатців після пандемії. Мої вітання! В ефірі інформаційний випуск новин «Час пік». Про головні події п'ятниці дізнаєтесь вже за мить. І до коронавірусної ситуації. За останню добу кількість хворих збільшилася майже на 1000. В Україні станом на ранок 18 червня зафіксували 967 нових випадків коронавірусної хвороби. Протягом доби від COVID-19 померли 50 осіб, ще 2312 одужали. На Закарпатті виявляють дедалі менше хворих на коронавірус. За минулу добу зафіксували 9 нових випадків, жодна людина не померла. Із заробітків без грошей додому. Заробітчани, які працювали у Чехії в компанії Dunda Group, і досі чекають виплати чесно зароблених коштів. Через це обурені люди й організували акцію протесту у місті Злін, де розташований головний офіс фірми-боржника. Заробітчани виконали низку робіт на елітних будівництвах у повному обсязі, тому чужих грошей не просять. Я працював на компанії Dunda Group, працівником, інсталятором, сантехніком на об'єктах Нові Хабри, а також гаражі Міністерства внутрішніх справ. Після виконаної роботи нам не були заплачені кошти в розмірах десь 3000 євро. Після цього я звернувся до свого шефа з проханням виплатити мені ці кошти. Відпрацювали там з вересня по грудень місяць. Нас туди відправили, терміни вже горіли, працювалося нелегко, працювалося швидко, працювалося швидко, досить тяжко. Майже без обіду працювалося. Все було нормально, все здано, вся робота була, що полягало від нас, вся робота була прийнята технадзорами. Зараз я знаходжуся у місті Злін з протестною акцією щодо невиплати нашим громадянам, а саме 16 нашим заробітчанам, суму в розмірі 40 тисяч євро. Позаду мене знаходиться такий спа-центр Wellness K1, власники якого є ті ж самі власники фірми класа Trade, яка не виплачує людям кошти. Утім, у компанії Dunda Group запевнили, усе через те, що компанія-посередник не виплачує кошти. За цей період годують обіцянками й досі, хоча мали видати зарплатню ще на новий рік. Dunda Group має офіційну ліцензію, її найняла компанія Class Trade, а от її компанія NVT, яка отримала кошти від держави, відповідно виплатили їх і Class Trade. Утім, Class Trade уже боргує людям гроші більше півроку. Робота прийнята, робота підписана. До нас жодних претензій від керівництва будови, стройки немає. Але класа 3 не платить. Звісно, ми знаємо, за класом 3 стоїть ще фірма NVT. Я сказав, заплатіть спочатку ці кошти, котрі вже мали бути заплачені, а потім будемо співпрацювати далі. Після чого вони перестали комунікувати так само, як класа Trade. Тож тепер компанія Dunda Group не співпрацює з фірмою Class Trade, яка боргує людям гроші. За словами засновника громадської організації «Іноземець не раб» у Чехії Ярослава Чепи, таку байдужість і незаконність по відношенню до українських заробітчан треба зупинити, і їх організація й надалі боротиметься за права і гроші кожного заробітчанина. Передача комунальних підприємств на баланс об'єднаних територіальних громад, прийняття різних проєктів та вирішення питання їх фінансування. В Ужгородській районній раді депутати обговорили питання життєдіяльності району. За що проголосували районні обранці, цього разу дивіться у сюжеті далі.
Урочистості під час чергової сесії районної ради в Ужгороді з нагоди професійного свята депутати привітали медиків краю. Районні обранці подякували тим, хто більше року стояв на передовій у боротьбі з пандемією коронавірусу. Після урочистостей до порядку денного. Серед основних питань сесії – передача майна у комунальну власність на баланс новостворених об'єднаних територіальних громад. Здійснюється і надалі передача майна по територіальних громадах Ужгородського району. Це ми передавали майно і амбулаторій, ФАПів, в основному це сьогодні було. Відділу освіти Ужгородської райдержадміністрації надавали згоду на списання майна. Було декілька питань стосовно затвердження фінансових планів медичних установ наших, які зараз ще є, засновником яких є ще Ужгородська районна рада. Внесли зміни до бюджету та розподілили залишки коштів. Також депутати прийняли порядок фінансування різних проєктів та громад. Придбання спортивного майданчика в село Костерно 50-30, виготовлення де капітальний ремонт дороги в село Костерницька Ростока 50-30, бюджет Омоцької територіальної громади на проведення поточних видатків благоустрою населених пунктів Омоцької сільської ради 1 175 000. Стратегію захисту навколишнього середовища в Ужгородському районі також підтримали сьогодні одноголосно. Це перший крок до вирішення наболілих питань та нагальних проблем, що мають вирішуватись на рівні нового об'єднаного району, кажуть депутати. Сьогодні одне із самих важливих питань, яке було винесено на розгляд депутатського корпусу районної ради, це стратегія захисту навколишнього середовища. Ми довго до цього йшли. Я багато раз виступав, показував, які в нас проблеми з сміттям, це всі знають, але це не тільки сміття, це і раціональне використання водних ресурсів, це і земля, це і ліс, і наше повітря. Тому треба було прийняти комплексний документ. Незважаючи на те, що у складі Ужгородської районної ради 8 різних фракцій, майже усі питання порядку денного депутати підтримали одноголосно. В Україні узаконили третю платіжку за газ. Комунальники можуть стягувати з українців, які живуть у багатоквартирних будинках, плату за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Відповідний законопроект вже ухвалили і підписали. Про це заявив керівник Асоціації професійних управителів нерухомості Андрій Нікончук. За його словами, третя платіжка за газ з'являтиметься тоді, коли в цьому виникне необхідність. Наприклад, трапиться аварійна ситуація, яку потрібно буде усунути. І це може статися в будь-який момент. За словами Андрія Нікончука, скільки буде коштувати послуга з обслуговування мереж, поки не зрозуміло. А її граничну вартість повинен визначити Кабмін. З року в рік без належної інфраструктури, однак і до покращень не зовсім готові. Мешканці мікрорайону Пентагон у Мукачеві в очікуванні змін. Кажуть, сміття і зарості на прибудинкових територіях вже набридли. Однак, коли депутати презентували новий проект для покращення інфраструктури, реакція людей була різною і зовсім непередбачуваною. Підтримувати депутатську ініціативу виявили бажання не всі, проте і свої корективи вносити не було охоти. Яна Тимчук докладніше. Дивіться, лавочки, які смітники, повні сміття, бутилки. Посмотрите, тротуари які. Тут у нас медпункт. Там подойти вообще нельзя, тротуарів нет совершенно. Не вистачає фасад здання. Надо зробити асфальт хороший. Треба дороги первим ділом. Почистити все. Дороги, освещення во внутрішніх дворах, возле під'їздів. Там взагалі темнота ночі.
Мешканці мікрорайону Пентагону Мукачеві роками жили без належної інфраструктури біля своїх домівок. Сміття, зарості, нестача нормальної парковки і зони для відпочинку – питання, які давно турбують місцевих. Ініціативні депутати Мукачевської районної ради Атіла Гануляк та Мукачевської міської ради Роберт Шутко відгукнулися на скарги мукачевців. Вони запропонували проект громадських ініціатив на розгляд місцевим, який щорічно проводять у Мукачеві. Кожна громада міста може подати свої ідеї для оновлення та покращення території мікрорайону. Оскільки термін подачі заявок добігає кінця, правки місцеві жителі повинні внести якнайшвидше. Ваші депутати Атіла Гануляк, Роберт Шутко зініціювали проект, який має сьогодні запрацювати і який має перемогти. Завдяки вам. Ми звертаємося до вас, як до громади району Пентагон, з тим, щоб ви сказали свої думки, обсудили. Лише єдине до всіх прошу. Тут нема людей, які виконують, і нема людей, які питаються. Ми всі у ініціативі однакові. Малюнок приблизний для того, щоб сьогодні на цьому зібранні ви подивилися і внесли свої корективи. Проект нового мікрорайону наочно продемонстрували жителям, аби спільно внести корективи і підтримати. Однак і це деяких мешканців не влаштувало. Депутатська ініціатива, яка б мала змінити і лише покращити територію Пентагону, викликала шквал обурень. Для людей старшого віку поставлені столи для шахматні доски. Для алкоголіків. Ви не оскорбляйте мене, будь ласка. Я вам слова не говорю, я вас нічим не оскорбляю. Я з вами все просто спілкую. Ну і що? Організатори молодці, тому що вони почали такий процес, як демократія. Наше суспільство ще не готове до цього, ми лише вчимося. І вчимося слухати один одного. Якщо ви помітили, багато людей стало на початку і три провокатори, які почали перше перебивати лектора, задавати на кожне питання, відповідати своєю критикою, і всі вже через 5 хвилин зібрання ніхто нічого не чув, і це перейшло на індивідуальну бесіду лектора і тих критиканів. Проект дуже цікавий. Проект виконаний професійно, з урахуванням відстані від вікон. Вибрані локації дуже цікаві і для відпочинку, і для активного відпочинку дітей. Це було б дуже добре для взагалі району, щоб ця зелена зона була реалізована. Місця для вигулу собак, скейт-майданчик для молоді та дітей, шахові столики, цивілізована парковка. Зелена зона запропонована депутатами, яка мала б вирішити чимало проблем для місцевих. В проєкті передбачена парковка, якої з тої сторони взагалі практично немає. Люди ставлять машину один на одну. Тобто там знову ж таки нічого не буде забиратися, але ж буде додаткова парковка. З цієї сторони врахована дитяча площадка, яка є на сьогоднішній день там мертвою. Пройшло слухання в районі, де зібралися з кожного дома і з кожної вулички люди, які, в принципі, подивилися на те, що ми пропонуємо. Задача є така: або цей проєкт, або пропонуйте інший, але треба до 1 липня подати проєкт на громадську ініціативу, щоб ці кошти, які будуть виділені, не прийшли у Росвигово чи у Підгоряни. Я не проти цих районів, а прийшли у ваш район. І тому сьогодні якраз від вас буде залежати, як ви будете голосувати завдяки чи цьому проєкту, чи якомусь іншому. Проєкт облагородження мікрорайону Пентагон необхідно подати до бюджету громадських ініціатив до 1 липня. Стартував новий конкурс проєктів у рамках бюджету громадських ініціатив 2022. На Закарпатті вперше пункт щеплення працюватиме і у вихідні. Такий центр масової вакцинації відкриють в обласному палаці дітей та юнацтва, що в Ужгороді. Там працюватиме мобільна бригада Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вакцинуватимуть людей, які записалися на щеплення через додаток «Дія». Такі центри по всій Україні почали відкривати ще 29 травня. Цими вихідними працювали 50 у 16 областях. На Закарпатті масового центру вакцинації досі не було. До слова, після ревакцинації українці почали отримувати міжнародні свідоцтва про щеплення від COVID-19. Його можна отримати двома способами – одразу після щеплення другої дози,
діагнозою у будь-якому медичному закладі, підключеному до електронної системи охорони здоров'я, зокрема в сімейного лікаря. Свідоцтва заповнюють англійською або французькою мовами, а також прописують українською. Воно дійсне лише у випадку, якщо вакцина є визнаною у ВОЗ. Усі вакцини в Україні цей дозвіл мають. Незважаючи на покращення епідеміологічної ситуації, в Закарпатті населення продовжує активно вакцинуватись від COVID-19. У Тячівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини місцеві отримали уже повторне щеплення вакциною AstraZeneca. Бажаючим видавали свідоцтва про вакцинацію, які дозволяють виїхати за межі України. А нашій знімальній групі, яка спостерігала за процесом ревакцинації, показали, як генерується такий документ у автоматизованій системі та розповіли, скільки дійсне свідоцтво. Ефективний спосіб подолати пандемію і захистити власне здоров'я. Близько 30 жителів Тячівської територіальної громади пройшли повторне щеплення вакциною AstraZeneca від коронавірусної інфекції в Тячівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вакцинуватися треба, обов'язково треба, тому що такий час прийшов. З дитинства ми всі мали вакцинацію від корі, краснухи, від дифтерії. Ну а на даний момент з цим COVID-19 треба боротися. Ніяких відчуттів поганих немає, все в порядку. Першою вакциною страшно було, але зважуючи всі за і проти, значить однозначно вибирається вакцина. Перед отриманням повторної дози вакцини пацієнт заповнює анкету, де зазначає відомості про стан здоров'я і надає згоду на вакцинацію. Загалом у Тячівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини отримали 360 доз вакцини AstraZeneca і 80 доз CoronaVac. Як розповіла завідувач амбулаторії Зузанна Попович, із початку вакцинальної кампанії щеплюватися мало хто бажав, поза як населення побоювалось побічних реакцій. Однак час показав, вакцина ефективна і безпечна, тому наразі місцеві активно звертаються до лікарів, аби убезпечити себе від недуги. Ми обзвонили людей, які отримали першу дозу 23 березня. Зробили ми 30 осіб. Тепер ми їх обзвонили, що вони можуть приходити на другу дозу. Якщо є залишкові дози, ми тоді робимо перше щеплення. Теж у нас є список на перше щеплення люди, які бажають. Після одержання другої дози вакцини пацієнт за бажанням отримує свідоцтво про вакцинацію. Документ генерується в електронній автоматизованій системі англійською та українською мовами. Якщо особа бажає їхати за кордон, в свідоцтві зазначають номер закордонного паспорту. Видається на рік. І далі, коли вже людина має два щеплення, ми можемо генерувати їй свідоцтво, вакцинальне свідоцтво. Хоча нині епідситуація в краї, як і загалом в Україні, значно покращилась, все ж лікарі радять пройти вакцинацію та використовувати засоби захисту, аби зберегти своє здоров'я. Досліджувати екологічний стан Солотвинського солерудника та його околиць буде інноваційний робот. На Закарпатті стартував масштабний проект «Ревітал-1», в рамках якого закладено основи процесу ревіталізації соляної шахти і прилеглої території. Планують здійснити дослідження і моніторинг, аби відстежити зміни води і зміщення ґрунтів. Також розроблять мапу зруйнованих шахт, що дасть змогу віднайти спосіб реабілітації території. 17 червня відбулася масштабна прес-конференція у рамках реалізації проєкту, де представили сучасну модель робота і продемонстрували його в роботі. Більше знає Інна Ребреш. Алергологічна лікарня на глибині 300 метрів під землею та масштабний видобуток солі. Цим славилися відомі усім солотвинські шахти до 2008 року. Утім, інтенсивні підтоплення призвели до карстових процесів. Солерудник втратив усі свої надважливі функції. За моєю спиною знаходиться промайданчик шахти номер 9 солотвинського солерудника. Там знаходиться, як ми бачимо, ствол, копер правильніше, і під копрем знаходиться ствол вентиляційний шахти номер 9. Для відновлення або ж реабілітації території розробили масштабний проект «Ревітал-1». Його і обговорили під час масштабної конференції у Солотвині за участю фахівців та науковців з Румунії та Угорщини. Проект передбачає реабілітувати соляну шахту і прилеглу територію. Планують здійснити моніторинг солотвинського солерудника та його околиць, аби вирішити масштабну проблему.
почалася переписка велика дипломатична через дипломатичні канали. Ми доводили цю інформацію про проблему Солотвінського солерудника на всьому рівні. Виступали наші представники в Європейському парламенті, у Європейській комісії. Тоді було прийнято рішення за результатами величезної роботи, що у 2016 році, і ви про це знаєте, в область приїхали велика кількість європейських комісарів із 14 країн світу. Вони оглянули територію, було прийнято тоді рішення, підготували на 135 сторінок, так би мовити, доповідну записку. І в цій доповідній записці було визнано, що це величезна проблема і тут є потреба у міжнародній допомозі. Фундамент масштабного проєкту заклали ще у 2017 році. За сприяння МЗС Угорщини його подали до програми транскордонного співробітництва Україна-Угорщина, Румунія-Словаччина, який і став переможцем. Вартість проєкту склала більше мільйона євро, 10% з якого фінансуватимуть партнери, майже мільйон – підтримка Європейського Союзу. Проєкт дороговартісний, адже пропонує інноваційну єдину в світі – робот-систему. Вона досліджуватиме під землею екологічний стан соляних шахт. Робот розроблений спеціально для шахти. Коли опускається в неї, що мілісекунди проводить знімки і формує 3D-проекцію. В цій шахті рівень води сягає глибини 10 метрів, а глибина шахти – 430 метрів. Але цей робот опускається на 500-600 метрів. Великим викликом є солена вода, що не дає повноцінно заглибити його під землю. Верхнева частина води прісна, тому до нього прикріплюють додаткову вагу, за допомогою оптичного кабелю спускають до рівня прісної і опускають у вільне плавання. Проєкт має три основні завдання – здійснити моніторинг території, підготувати висновок та надати рекомендації щодо можливого відновлення чи реабілітації території і безпечного розвитку туризму. Якщо ж вдасться реалізувати «Ревітал-1», надалі запровадять його наступні етапи, аби вирішити масштабну проблему. Глибина зараз 0,79 сантиметрів. Метрів. Метрів, так. Ну, робот абсолютно не знає, де там пустоти, на що може наткнутися, знає. Що там всередині, знає? Знає, тільки для цього він повинен зробити маршрут, який округ нього зробить з сонаром, він зробить в 3D-мапу. Загалом над реалізацією проєкту працюють 6 партнерів із 4 країн Європи. Мішковський та Кошицький університет, орган самоврядування Румунії, Національна академія наук України, Солотвінська селищна рада та Європейське об'єднання ТИСА. Привітати тих, хто стояв на передовій у пік коронавірусної пандемії і мужньо боровся за наше здоров'я. Керівництво Чопської територіальної громади завітало до лікарів, аби привітати їх з професійним святом та висловити слова вдячності за їх сумлінну працю. У свою чергу медики розповіли, чому обрали саме цю професію та як боролися за життя і здоров'я під час загострення пандемії. Пані Сабіна працює дитячою медсестрою уже 12 років. Каже, робота важка, однак обожнює її, тому з радістю і любов'ю виконує професійні обов'язки. Я вирішила стати медиком ще з дитинства. Мені дуже подобалася ця професія. Мені подобається працювати з людьми. І саме їх, відданих своїй справі, тим, хто цілодобово стоїть на варті нашого здоров'я. З нагоди Дня медика урочисто привітав з професійним святом голова Чопської територіальної громади Валерій Самардак, який висловив щирі слова вдячності відважним лікарям та нагородив почесними грамотами і подарунками. Дуже дякую за те, що ви робите. Я дуже дякую за те, що у вас хватає терпіння нас лікувати, починається від міського голови і закінчує любим пересічним громадянином Чопської територіальної громади. Я не буду казати вам банальні речі, що в такий складний час на вас навантаження, все інше. Ви молодці, низький вам уклін, терпіння, а саме головне – здоров'я. Вони цілодобово боролися за життя інших в пік пандемії, коли ситуація була неабияк напружена. З 90 ПЛР-заборів за добу позитивними були усі, і їм вдалося вистояти. Наразі ситуація значно покращилась. Місцеві активно проходять вакцинацію. Січень, лютий, березень місяць був дуже напружений для нас, оскільки ковідні хворі
поступали на прийом і по телефону, і на прийом щодня у великій кількості. Тепер у нас щеплення проходить. У нас тепер вакцинація від ковіду. Ми маємо один пункт щеплень. Другий пункт щеплень у нас теж буде відкритий, як ми тільки дістанемо ліцензію на амбулаторію. І у нас є ще одна мобільна бригада. Ми щеплюємо вакцинами AstraZeneca, CoronaVac. Якісні медичні послуги для мешканців Чопської територіальної громади надає команда фахових лікарів. А міська влада зі свого боку закуповує сучасне обладнання та надає все необхідне для того, аби в медзакладах громади було комфортно і безпечно. Для наших закладів було закуплено сучасні кисневі концентратори, лабораторія наша отримала сучасні біохімічні аналізатори, імуноферментний аналізатор та інші медобладнання, яке необхідне для здійснення лабораторних аналізів. Також планується на початку липня здати нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини в селі Есень. Вони щодня борються за наше здоров'я, тож повага і шана лікарям з нагоди їхнього професійного свята. Нема гелікоптера. Проект аеродинамічної евакуації, який охоплював і Закарпаття, призупинили. На Львівщині наразі не будуть надавати послугу екстреної аеромедичної евакуації. Проект реалізувався медиками спільно з Нацполіцією. Останні мали передати на Львівщину гелікоптер, проте поки його немає. Тимчасово медики користувались вертольотом Державної служби надзвичайних ситуацій. Проект із аеродинамічної евакуації охоплює 7 західних областей – Львівську, Закарпатську, Волинську, Івано-Франківську, Рівненську, Чернівецьку та Тернопільську. Спеціальні медичні бригади та екіпажі вилітають на виклики у екстрених випадках. Чи відновлять проєкт – наразі невідомо. Збирати кошти з батьків для ремонтів у школах заборонено. В обласному центрі Закарпаття – освітній скандал. Юрист та представники відділу освіти Ужгородської міської ради прокоментували нещодавній допис Ужгородки у мережі Фейсбук, яка запитала, чому батьки мають здавати кошти на ремонт навчальних закладів. За словами начальниці управління освіти міськради Наталії Мухомедянової, збирати кошти із батьків на такі потреби керівникам шкіл та садочків заборонено. 14 мільйонів гривень виділили цього року з міського бюджету Ужгорода на утримання шкільних та дошкільних закладів міста. Це гроші на придбання, зокрема, навчального приладдя, засобів гігієни для дітей, закупівлю будматеріалів. За ці кошти керівники шкіл і садочків мають також робити ремонти приміщень. За словами адвокатів, за вимагання грошей з батьків на працівників шкіл і садочків можуть відкрити кримінальне провадження. Не можуть просити гроші і батьків. Батьківські комітети, каже місцевий адвокат. У той же час добровільні внески не є фіксованими, і оскільки вони добровільні, то можуть бути визначені в будь-якому розмірі. Ужгородський національний університет серед найкращих 15 вишів України. В Україні визначили 200 найкращих університетів. Щороку фахівці оцінюють їх діяльність. У цьогорічному рейтингу перше місце посів Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Ужгородський національний університет отримав високе 13 місце серед кращих українських вишів. При складанні цьогорічного рейтингу експерти враховували сучасні тенденції розвитку вищої освіти в Україні і світі, яка зазнає глибинних змін, у тому числі в результаті впливу пандемії коронавірусу. Єгипет і Туреччина – топові напрямки, які сьогодні обирають закарпатці для відпочинку. Адже до них потрапити після пандемії найлегше. Ужгородці відпочивати збираються, але більше полюють не за морем, а за гірськими пейзажами. Єгипет і Туреччина – топові напрямки, які сьогодні обирають закарпатці для відпочинку. Адже до них потрапити після пандемії найлегше. Ужгородці відпочивати збираються, але більше полюють не за морем, а за гірськими пейзажами. Думаємо в Грузію, зацікавила Грузія, краєвиди. Сакартвело, вона прекрасна і хочеться перевірити. Наша країна є чудовою для відпочинку, мені здається. Навіть тут, на Закарпатті, тут шикарно, гори, куча закладів, де можна провести чудовий час. Останній раз, що був на Говерлі, але
чесно кажучи, це не моє. Да, вилізти, це красиво, цей момент, коли вилізаєш, все перед очима. Думаю, не будемо, бо ми на роботі. Ми на роботі, так, ціле літо. Хіба на кар'єру в Ужгороді підемо. Вартість туристичної путівки та умови виїзду – те, на що перш за все звертають увагу туристи. Зараз уже до багатьох країн світу можна виїжджати без ковідного паспорту, а в деякі і без ПЛР-тесту. Наприклад, до Чорногорії, Туреччини, Албанії та Домінікан. В Єгипет тест потрібен, але він може бути і швидким. Перш за все, це Туреччина і Єгипет. Це напрямки, які користуються найбільшим попитом із-за all-inclusive і вартості, відповідно, на людину. Далі це, звісно, Чорногорія, яка відмінила тести по прильоту. Болгарія, яка у червні місяці тримала ще досить таки низькі ціни. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про літній відпочинок, то зараз Хорватія власним доїздом набирає обертів. Після пандемії закарпатці не проти і так званих міських сіті-турів. Відкривати для себе пам'ятки архітектури, музеї, цікаві історичні місця знову стало можливим. Тож люди не втрачають такої можливості. Однак гірські пейзажі та мальовнича природа Карпат поза конкуренцією. Закарпатці запевняють – рідні гори, важко на щось проміняти. Наразі це вся інформація на сьогодні. Бажаю вам гарних вихідних. Дякую, що залишаєтеся з нами. Більше інформації читайте на нашому сайті. До зустрічі!